Енді їде в коледж. Аж не віриться. А що ти зробиш зі старими іграшками? Так, народ, спокійно. Не поспішайте з висновками. Куди вона нас везе? Я знала, що так буде. Розслабся, Джесі. Ненавиджу невизначеність. Нові друзі! Нові світи. Вітаємо вас у місті сонця, друзі. Ой, можна? Відкриття. Кен, у нас гості. Ну, хто готовий до віп-туру з Кеном? Покажемо новим друзям, де їм жити. А, шановні, почнемо ми з вами. Чао. Я Кен. Барбі. Гарні у тебе гетри. А в тебе краватка. Дісней і Піксар презентують. Я хочу, щоб мною гралися. Рекс. Діти люблять нові іграшки, правда ж? Як вам новоприбулі? Є симпатичні? Ти розм'як, як глина. А чого чекати від дівчачої іграшки? Я не дівчача іграшка, неправда! Дивіться. Треба вшиватись. Усе, вільно. Ти маєш встигнути додому. Енді завтра їде. Найголовніше – триматися разом. Вони точно не встигнуть! Бігом! Удачі, хлопці. Я вірю в вас. Ховайтесь! Історія іграшок 3. Ви не уявляєте, що я сьогодні пережив. Сирник, а ти хотів би гайнути зі мною навколо світу? Що, правда? Ну а як же? Від творців історії іграшок 3. Ото кумедія вийшла. Вітаємо вас на відкритті гран-при світу. Три етапи перегонів у трьох країнах і один переможець. Чао-чао! Давай, Маквін! Яка ваша стратегія? Uno momento, коли Маквін облажатись, Франческо переможець. Аж набридло. Дісней Піксар запрошує вас у навколосвітню мандрівку. Вітаємо в Лондоні. Він американець? Типовий. Вони не розмовляють іноземною. Дядько, то болідно! Но білячина, козі інграс. Каже, ти з голоду помираєш, ге? Ке? Але шукатимуть того, хто хоче зробити ці перегони останніми. Блискавку Макфіна треба зупинити. Тримайся, Макфін! Фінт Мак-Торпеда, Мі-6. Я Тіпкронік, агент Холлі Тіпкронік. У вас чудове спорядження. Допоможіть нам, сирник! Ви мене просите? Сідлін! Що, Фінт? У Париж! Тут світ! Цього літа! Грація і аривідерчі! Маквін! Милуйтесь краєвидами! Тихше їдеш, далі будеш. Та ну, це просто смішно. І рятуйте світ! Не поняв, де це ми? У Біг Бентлі! А я тобі завжди казав! І знову вони йдуть бампер у бампер! Почуття ж за край виливається, так? Сирник! «Тачки 2» з 23 червня у кіно. Відповідно до наших законів, тільки первісток лорда може змагатися за руку прекрасної діви. Лучники на Майдан! Так, лучники на Майдан! І нехай щаслива стріла влучить у ціль! Давайте вже! Я думаю, він краще колоди кидав би. Чи підпирав мости? О, ні! Я зловив! Непогано. А які кучері собі викохав! Фергюс! Що? Ой, зараз заплачу. Давай, стріляй вже! Поцілуйте! Ну, нарешті хтось влучив, так? І я сама змагатимусь за власну руку. Що це ти робиш? Меріда! Клята сукня!
Меріда, годі! Навіть не думай стріляти ще! Меріда, я забороняю! Відважна. Дивіться з 21 червня у 3D. До прийому в корпорацію монстрів вони мусили навчатись. Університет монстрів! Хтось виходить? Я офіційно став студентом університету! Від студії Дісней та Біксар. Я все життя чекав цієї миті. Я стану летачем. Так, слухайте, я проведу вам екскурсію цього чудового дня. Гей, записуйся в гурток імпровізації. О, ні, у перший день не можна запізнюватись. Знайомство. Лазовський, 319, а твій сусід теж хоче стати лякачем. Перші до мене! Це було супер! Джеймс Пі Саліван. Майк Лазовський. Ну, коли ми вже познайомились. Конкуренція. Ти вважаєш мене не страшним? Тобі до мене, як до небарачки. У нього долоні, як моя голова. Здуріти можна. Кет, заспокойся. Пробачте. Я навчусь лякати у 100 разів краще за тебе. Не смішіть мене. Оу, як страшно. Розважайтесь, а я тут посиджу, радіо послухаю. Влітку. Ми поринемо у студентське життя. Третій варіант – миска павуків. Правильно. Я цим ботаном підлогу натиратиму. В кожному з нас живе маленькі монстри. Вміння лякати – це головна ознака монстра. Стій, це небезпечно. Відчиніть негайно. Що ви там робите? Я в тюрму не повернусь. Тікаємо, швидше. Пристебніться. Все, поїхали! Може, хтось хоче жуїсти? Газон! Університет монстрів. Та він справжня волохата скеля! Я навіть не качаюсь. О, і я теж. Не хочу, щоб мене рознесло. З 20 червня у 3D. Ну, як пройшов перший день школи? Та звичайний день. Наче нічого. Іноді так хотілося б побачити, що відбувається у людини в голові. А ви відчули ці нотки? Відчули. Одразу. Щось не так. Розвідаємо, що сталося. Та знадобиться допомога. Дай знак чоловіку. Ой-ой, на нас дивляться. Що вона сказала? Що? Ой, вибачте, сер, ніхто не слухав. Сміття не винесли, кришку унітаза не опустили. Що? Що ти хочеш, жінко? Ще один знак. А, ну, Райлі, як там у школі? Він знущається. І на оце ми проміняли того бразильського пілота. У школі класно, ясно. Що це таке? Ти обіцяла поводитись як завжди. Райлі, ти чимось засмучена? Сер, дочка закотила очі. Ясно. Показати, хто головний. Не хочеться грюкати кулаком. Ні. Тільки не це. Райлі, я не раджу тобі так поводитись. То я не так поводжуся, старий. Ні. Дихай. А що за проблеми? Дай мені спокій. Сер, рівень агресії зростає. Готовність номер один. Є номер один. Не розумію, чому ти вважаєш нормальним ображати батьків. Ти наривайся сам. Знаєш, ви... Підготувати кулак. Вставити ключі допуску. Чекаємо вашого наказу, сер. Задовбали! Огонь! Ну все, марш у кімнату. Грюкнув кулак, грюкнув наш кулак. З перемогою, джентльмени. А могла бути і катастрофа.
Це була катастрофа. Від творців улюблених фільмів. Ходімо, лети зі мною, Гачиня. Думками на виворіт. Фільм сповнений емоцій. З 18 червня у кіно. Творці фільмів «Уперети вгору», «Думками на виворіт» та «У пошуках Немо» запрошують вас у новий світ, який не бажає щезати. Ну, давай, Арло, просто погодуй їх. Але я боюся, тату. Часом треба глянути страхові в очі, щоб рухатися далі. Гаразд. Він упорається. Disney Pixar представляє. У мене вийде. Цієї зими. Де це я? Цивілізоване. Зустрінеться з диким. Це створіння тебе захистило. Як його звуть? Не знаю. Назву його, і він мій. Маніяк. Смердюк. Стрим-скок. Скок. До мене скок. Нам треба додому. Мені набридло боятися. Покажи, з чого ти зроблений. Дізнайтеся. Що таке дружба на віки? Якщо не боїшся, ти не живий. Добрий динозавр. Ні, стій! Ах, ти ж малий! 31 грудня у кіно. Чуєте? Ти чув це? Що? Що чув? Стен, хтось вигукнув, чуєте? Та тут повно риб, і хто завгодно може сказати «чуєте». Чуєте? Он. Куди дивитись? Он, отам! О! Привіт, я Дорі. А де твої батьки? Я загубилась, шукаю рідних. Де ти востаннє їх бачила? Я забула. Я дещо шукала, а тепер... Пардон, зрозуміла, у вас тут романтика. У мене слабка короткочасна пам'ять. Це у мене сімейне. Принаймні, я так думаю. Де ж вони? Дорі, ось ти де! Ховайся! О, ти поглянь! Її затягли у це хто зна що! Це лікарня для морських істот. Я тепер, як новенький! Чувак, Дісней та Піксар представляють. Я Генк. Я маю знайти сім'ю. Це важко, мала. Ну, тоді ти застрягнеш тут. Це не допомога, Білл. Я загубила рідних. Це так печально, Білл. Я плаваю не дуже. Там наша подруга. Їй буде страшно. Потрібна ехолокація. Звучить тупо. Малятко, зараз я підніму. Мамо, тату! Зараз вона вибере двох і готово. Тату. Що? Я жартую. Тихо! Ти можеш розбудити яке-небудь лихо. Лихо з великим оком, щупальцями та жерлом? Це вже деталі, але в принципі щось таке. Від творців фільму «У пошуках Немо» та «Думками на виворіт». Десь там далеко є моя сім'я. Сама я їх не знайду. Тримайся, Дор! Тримай хвилю, чувак! Тривога! Не мацай ти мене! Вибач. Це нормально. З кожним буває. Нічого соромитися. Друзі допоможуть. Я вірю Бекі. Ти віриш Бекі? Бекі жере стакан. Слова підбадьорять. Пливи далі, мамо, тату. Нам скоро доведеться прощатися з Дорі. Що я собі вбила в голову? Дорі, ти скоро знайдеш своїх батьків. А коли ти їх знайдеш, ти будеш... удома. У пошуках Дорі.
Це морські леви, хижаки від природи, можуть кинутися щомиті. Ха, старий, ні про що не. Джеральд, а ви звідси гоп, жарой, я тобі дам! Ні про що не хвилюйся. З 16 червня у кіно. Скоро ви станете найбільшим гоночним брендом. Швид 95-й! Кінофільми, реклами, презентації продуктів. Ча-чао! Думаєте, ви зараз популярні? Ми розбагатіємо просто безсовісно. Пане Стерлінг, поясніть, про що ви? Про спадок. З кожною поразкою ви собі добряче шкодите. Вибачте. Але ваша кар'єра гонщика котиться до фінішу. Боюся, після такої аварії його вже не зберуть, як було. Я сам вирішу, коли на пенсію. Я підтримую. Я не можу виїхати на трек і робити все, як колись. Так не пройде. Житуха не стоїть на місці, чувак. А знаєш, щоб я утнув? Що? А мабуть той. Ще не придумав. Я така рада, що тренуватиму вас. Я люблю труднощі. Я вас називаю мій дозрілий проект. На старт! Приготувались і рвонули! Ой-ой-ой-ой-ой! Пляж заковтнув мене. Джексон Шторм встановив сьогодні новий рекорд, проїхавши коло на небаченій швидкості. Ви бачили, які рекорди встановив Шторм? Ви ще не вирішили піти на пенсію? Матвіє, гляньте сюди! Це мій останній шанс, Круз. Останній. Якщо програю, перегони для мене закінчаться. Не бійтесь поразки. Бійтесь того, що у вас не буде шансу. А він у вас є. Я дивилася на вас по телевізору. Ви літали у повітрі. Ви здавались таким хоробрим. Хотіла б і я колись отак. У швидкості ти Шторма не обженеш. Але його можна взяти розумом. Перегони і є моя винагорода, а не якась там метушня. Шанси Шторма на перемогу 95,2%. Змали, Макін! Один раз на рік наші пращури вертаються у наш світ. Подорожуйте безпечно. Побачити рідних і друзів. Але в їхньому світі з живих людей не бував ще ніхто. Дотепер. Твої рідні? Тобі треба додому. Ола, декларуєте що-небудь? Ну, як би вам сказати, аміго? Так. А ти руки помив? З милом? А ти їх витер? Що? Овочі і більше нічого? Хто з вас таке замовив? Це я. То як? Ми це обговоримо? Що? Слона за столом. Якого слона? Мамину нову роботу. Час виправляти заподіяну шкоду. Допоможіть повернути суперів з тіні на світло. Потрібно змінити імідж супергероїв в очах людей. І Еластика зробить це найкраще. Краще за мене? Мамина робота шикардос! Бувай, любий. Посиджу з дітьми, без питань. Тату,
Це не зовсім так треба розв'язувати. Вони хочуть, щоб ми це робили так. Я не вмію робити так. І навіщо міняти математику? Математика вічна! Алло? Привіт, коханий. Як там діти? У нас усе гаразд. Це у неї підліткове. А Джек-Джек? Він здоровенький. Що за? Ням-ням, коржик. Який капець? Коржик. Це ненормально. Це просто дикість. Я кидаю сім'ю заради сім'ї і порушую закон заради закону. Ти повинна, щоб наші діти мали вибір. Дякую, маленький. Займання неминуче? Що це означає? Це означає вогонь, Роберте. Хакерман перериває цю програму, бо має для вас важливе повідомлення. Вдягни костюм, буде гаряче. Зрозумів, скоро буду. Куди це ти намилився? Щоб скоро був вдома.